На Тисминичині футбольним турніром вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола. Фінальні змагання традиційно провели у селі Радча. Як виникла ідея проведення турніру, дивіться у наступному сюжеті. У селі Радча Тисминицького району вже 18-й раз поспіль провели футбольний турнір пам'яті В'ячеслава Чорновола. Героя України, політичного діяча, пам'ятають і досі та вшановують різноманітними заходами. В сьогоднішніх реаліях вже замало бути просто українцем. Важливо бути сильним, здоровим, міцним, мати сильний характер, мати сильну волю. Крім того, дуже важливо бути ще і патріотом, патріотом своєї держави. От, усвідомлюючи необхідність усіх цих речей для майбутнього нашої держави, і був заснований турнір з футболу пам'яті героя України В'ячеслава Чорновола. В'ячеслав Чорновіл – людина, яка доклала чимало зусиль для незалежності нашої держави. Тож молоде покоління має пам'ятати героїв, переконані організатори. Не забуваємо цю людину, бо йому велика шана, його не можна забути. Ця людина все зробила і прискорила здобуття незалежної держави, в якій ми живемо і за яку ми маємо йому завдячувати. Турнір пам'яті В'ячеслава Чорновола співпав у часі з районним чемпіонатом, тож футболісти мали змогу краще потренуватися. Тут всі гравці, які виступають, більш досвідчена команда, на мою думку, це команда села Старий Лисець, але враховуючи те, що фактично більшість команди Сокіл-Чуколівка – це торішні юнаки, які дуже перспективні і, мабуть, на слідуючий рік вони будуть досить потужними, будуть давати велику конкуренцію провідним командам нашого району. Із 12 команд до фіналу увійшли Бистриця та Сокіл. Із рахунком 2-1 перемогу здобула команда Бистриця-Старий Лисець, яка від самого початку була беззаперечним лідером змагань.